За підсумками перших трьох етапів Кубку світу, можна відзначити біатлоністів та біатлоністок, які увійшли до топ-п'ятірки за швидкістю на лижні. Не ураховувались результати спортсменів, які провели менш ніж 6 особистих гонок. У жінок без несподіванок. Першу позицію захопила Анна-Марія Лампіч, яка так і не може поєднати високу швидкість з точною стрільбою. Словенка йде 20-ю у загальному заліку. Найкращий результат в сезоні – 8-ме місце у спринті в Хохфільцені. Другу сходинку займає Ельвіра Еборг, яка зараз є володаркою синього бібу. Шведка третя у тоталі та має 3 особистих медалі – золото і 2 срібла. Третьою за швидкістю стала Жюстін Бриза-Буше, яка після хетріку у Ленцерхайде очолила загальний залік. Окрім цих 3 золотих медалей, француженка має бронзу у спринті в Хохфільцені. Інгрід Тандревольд показала 4-ту швидкість та йде на 2-й позиції у тоталі. В активі норвежки комплект з 3 медалей – золото, срібло та бронза. І закриває п'ятірку кращих Лена Хекігрос, яка наразі проводить свій кращий сезон – 9-те місце у загальному заліку та 1 срібна нагорода для швейцарки. У чоловіків за показником швидкості лідирує Йоханнес Даллес Кьєвдал, який за перші 3 етапи здобув 2 срібні медалі та йде 3-м у загальному заліку. 2-м став Йоханнес Бьо. Провівши сильний 3-й етап, норвежець повертає собі звично для себе першу позицію у загальному заліку. У нього 3 золота, срібло та бронза. 3-м за швидкістю став Мартін Понсілуома. У шведа 3 четвертих місця в цьому сезоні та 9-та сходинка у загальному заліку. Ще один норвежець серед п'ятірки найшвидших – Ендрі Стрьомсхейм. 4-м він йде і у загальному заліку, маючи дебютну срібну нагороду. І 5-м за швидкістю став Джеремі Фінелло. 59-те місце у загальному заліку. Кращий результат швейцарця в сезоні – 35-те місце у спринті в Естерсунді.